Після того, як ми опублікували сюжет майстер-класу масок, з'явилося безліч негативних коментарів щодо її надійності захисту. У наступному сюжеті ми вирішили показати, що маска все ж таки знижує ризик зараження. Тож як маска захищає від мікробів? Якщо її носити правильно, закриваючи рот і ніс, мікроби залишаються у фільтрі маски, коли ви говорите, смієтесь, співаєте, кашляєте, чхаєте і дихаєте. Просто голосно порахувавши від 1 до 100, ви випускаєте у повітря близько 0,5 мл слини. Чим голосніше ви говорите, тим більше слини виділяється. А у приміщенні, що не провітрюється, ці краплі можуть перебувати у повітрі протягом 10 хвилин. Кашель поширює слину на відстань до 3 метрів. Я вже не кажу про чхання, яке за останніми даними може поширюватися до 8 метрів. Це означає, якщо ви хворі на COVID-19 і не знаєте про це, що характерно для багатьох людей, просте носіння маски захищає всіх навколо вас від хвороб і мікробів. У тому числі і тих, хто не просто хворіє на COVID-19, а й з великою вірогідністю може померти від нього. Люди похилого віку, хворі на рак, із слабким імунітетом і навіть хворі на діабет. У зв'язку з COVID-19 в інтернеті є багато відео, що демонструють розповсюдження рідини під час розмов чи кашлю з маскою і без. Далі ви побачите, як вона поширюється без маски через одношарові, двошарові і хірургічні маски. А якщо вам потрібні детальніші дані, то звичайна тканинна маска при розмові на маленькій відстані з інфікованою людиною захищає на 17%. Трьохшарова медицинська маска – на 47%. А щільно вдягнений респіратор класу FFP3 номер 95 – на 79%. Коли маску вдягає інфікований, і тканинна, і медицинська маска зменшують викид частинок вірусу на 70%. А ми поцікавились у словутичан, як вони ставляться до маскового режиму. Ну, якщо це допоможе нам подолати пандемію, то позитивно. Ну, звичайно, як людина, то негативно, бо вже набридло ходити в цих масках. Я вважаю, що на вулиці можна так сидіти, як я, а в приміщенні, да, желательно в маскі знаходитися всім, особливо зараз. Без маски хожу. Я думаю, переболеем все рано или поздно, так что без вариантов. Мойте руки и будет все хорошо, прекрасно. Маску зняла тільки що, тому що лице мокре, вийшла з магазину. А так маску одягаю обов'язково, обробляю руки, мию руки. Ну так як все для того, щоб запобігти попаданню мікробів. На вулиці краще знаходитись без пов'язки, оскільки частинки вірусу, потрапляючи в повітря, і так швидко гинуть. Ви ж навпаки можете нашкодити своєму здоров'ю, спричинивши зменшення рівня кисню у крові. А це у свою чергу викликає запаморочення та задишку. Мінус одноразових масок – вони залишають більше вільного простору на обличчі. Тому викид частинок вірусу у повітря збільшується. Тож краще обирати анатомічну маску, яка прилягає щільніше. Ще ліпший варіант – респіратори. Вони підвищують захист на 30%, ніж звичайна маска. Одноразові маски слід одразу ж змінювати, якщо вони замастилися або стали мокрими від дихання чи слини. В інших випадках не більше, ніж через 2 години. Використовують їх лише один раз, тому ж вони і мають таку назву. Інакше ви створюєте простір для розмноження бактерій і тим самим шкодите своєму здоров'ю. Якщо кожен буде дотримуватися таких простих правил, хворобу ми переборемо настільки швидко, наскільки це можливо. Бажаю вам завжди мати 36,6. Бережіть себе!